Може людина взагалі відчувати себе зовні нормально, там, посміхатися, навіть шуткувати інколи. А насправді вона думає про те, що життя не має сенсу і вона хоче вмерти, дійсно вмерти. Це дуже важко помітити. Тривога і паніка, виснаження, втома, постійний стрес. В умовах повномасштабного вторгнення ці стани призводять до різних порушень, які, залежно від події, ступеня травматизації, особливостей психіки, можуть розвинутися в серйозні хвороби. За оцінками ВООЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна п'ята особа, яка зазнає впливу війни або інших збройних конфліктів, протягом наступних 10 років перебуває під ризиком розвитку того чи іншого психічного розладу. Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка.Інфо. Як із цим жити». Сьогодні із психіатром Олександром Івановим ми говоримо про ПТСР та інші психічні розлади. Чому вони виникають? Хто в групі ризику? До кого звертатися? І які шанси на одужання? Говоримо про складні речі простими словами, щоб зайвий раз не тривожитися і водночас не втрачати пильності. Пане Олександре, почнімо, напевне, з того, що психічні розлади з війною дуже тісно пов'язані. Як саме виникають, чому цей зв'язок виникає і на якому рівні, в яких станах, якою мірою? За даними нашого МОЗу, за листопад 2023 року до психіатрів звертаються виключно 2% з тих, хто потребує психіатричної допомоги. 2%. Це жахливі речі, тому що інші психічні розлади люди як з ними справляються? Завдяки алкоголю, наркотикам, порнозалежності, казино. Тобто деструктуровані засоби самогубства. Практично кожна людина, яка побувала в зоні бойових дій, або людина, яка 4 роки знаходиться в стані бойових дій в країні, вона вже має певні проблеми. Тобто тут нема такого, що от я сильний, я тримаюсь. Насправді у дуже сильних людей є як найсильніші розлади, саме травматичні, посттравматичні і тривожні. Тому що вони тримаються до останнього, а коли вже ламається, коли не вистачає сил, от тоді вже починаються такі проблеми, з якими потрібно терміново бігти до лікаря і їх вирішувати. Якщо ми говоримо про конкретно ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, зараз дуже часто вживають цей термін, але, наскільки я знаю, він не всіх станів і всіх розладів стосується. 100% так. Ну, давайте я буду так пояснювати, щоб було цікаво всім. Посттравматичний стресовий розлад – це у вас було вдома, припустимо, пограбування, і після того ви ставите собі найсучаснішу, найкрутішу сигналізацію. Тобто ПТСР – це зламана сигналізація внутрішня. Це життя в постійному відчутті того, що зараз відбудеться те, що вже відбулося. І організм не сприймається як минуле, воно сприймається як сьогоднішнє. Постійна загроза? Постійна загроза. Давайте поясню взагалі, що таке тривога, тому що ПТСР – це найсильніша тривога. Тривога – це викид в кров великої кількості адреналіну і глюкози. Навіщо? Таким чином наші предки мільйони років тому рятувались від небезпеки. Адреналін, всі м'язи в тонусі, серце колотається, все тіло напружене, а глюкоза – це паливо в м'ясі, щоб бути дуже ефективним. Щоб в 2 прыжки залізти на дерево, пірнути кудись в море, дати комусь тусана, врятувати своє життя. Тому що тоді шанс давався один. Ти або втік, або ні. І вижили надтривожні люди. Розслаблених пожерли ще 100, 500, 1000, мільйон років тому. А ми, виживши, ми реагуємо так само на небезпеку, тобто в нас так само викидається адреналін з глюкозою. В окопах це рятує життя, це дійсно класно, це необхідно. Але коли у нас постійне відчуття тривоги, постійні викиди адреналіна з глюкозою, людина не може зупинитися. І це не слабкість, це не те, що ти візьми себе в руки, заспокійся. Так воно не працює геть. Якщо розуміти цю
фізіологію цього процесу. Це викид адреналіна з глюкозою, найпростіше, найцікавіше, те, чим можна врятуватися в цей момент, це дати собі фізичне навантаження. Природньо спалити в м'язах адреналін і глюкозу. Про симптоматику і про ті ознаки, які вказують, що у людини явно вже серйозні проблеми, серйозні порушення, можливо, психічний той чи інший розлад, бо не кожна людина, яка замикається в собі, вона переживає глибоку депресію. Не кожна людина, яка гучно може розмовляти на вулиці, вказує на те, що в неї якісь проблеми, щось в неї якісь порушення відбуваються. Тобто, як зрозуміти, що поруч людина, в якої проблеми, а вже далі діяти відповідно? У нас люди стидаються психіатрів, стидаються поскаржитись на свої проблеми. Я всім раджу проходити час від часу, анонімно, у себе вдома, по інтернету. Зараз є купа онлайн таких тестувань з приводу тривоги, депресії, ментального здоров'я, пам'яті, уваги. Це займе 2-3 хвилини. Я всім раджу хоча б раз на піврочку проходити PHQ-9, це тест на 9 питань з приводу депресії, і GAD-7, це з приводу тривоги. Вони не досконалі, вони не показують до міліметра розлад, але вони показують вектор. Якщо є перевищення 9 балів за одним і за другим тестом, значить це вже рівень навіть не психолога, це вже рівень лікаря-психіатра. Тому потрібно терміново бігти і робити. Чомусь у нас вважається, що якщо людина щось пережила, просто дуже сильно нервується. Час лікує, да? Лікує 100%, але і зламану ніжку час лікує. Але якщо її скласти невірно, ножка буде кривенька, а може і ходити не зможе. Так само з цими розладами. Якщо людина живе в бульйоні, в крові адреналіна з глюкозою, це, по-перше, руйнується щитоподібка, яка утилізує зайвий адреналін, якщо його не спалювати в м'язах. І підшлункова, яка псується, тому що їй потрібно утилізувати велику кількість зайвої глюкози. І вона так само не може цим справлятися. І можна зробити собі гіпотіреоз, щитоподібка, і діабет другого типу. Якщо говорити про симптоматику і про те, що зовні може виявляти в людини ознаки певного розладу і відстань від того, коли це початкова стадія, а вона може перерости у щось серйозніше, якщо людина елементарно на початку той же тест, який ви пропонували, не пройшла, якщо не помітила цих ознак, якщо в неї все глибше, гостріше відбувається, і далі, як кажуть, уже або запізно, хоча запізно, я так розумію, ніколи не буває, або вже тяжкий стан. Поки людина жива, не запізно. А дуже часто люди, які вважають, що вони великі експерти, з приводу психічних розладів, кажуть, та він же на роботу ходить, він же душ приймає, ботиночки чистить. Це не факт здоров'я. Це факт того, що людина організована і вона тримається за якихось вехи свого життя, щоб хоч якось відчувати себе присутнім в цьому житті. Це не факт того, що вона нормально себе відчуває. Зовні дійсно дуже важко помітити. Тому що людина може працювати, займатися справами. Просто те, що вона ночами не спить, і вона ридає в подушку, просто думає про те, яким чином краще покінчити з життям. Це так просто, з першого погляду, неможливо зробити. Важкий розлад потрібно дослідити. Потрібно понаблюдати людину. Взагалі, так просто, якщо дати пораду людям, які все ж таки відчувають, що з ними щось не те. Є американська психологія, відношення до розуміння, що таке хвороба, що таке здоров'я. Заважає жити – хвороба. Не заважає жити – здоров'я. Коли люди опиняються в ситуації або перебувають довго, як наші бійці, наприклад, на нулі, або люди на лінії фронту, які живуть і на голову постійно сипляться каби, ракети, шахеди і все, що Росія чим поливає українську землю, то тут, коли це травматична подія різка, несподівана, раптова, і коли вона постійно в часі відбувається, повторюється, як людина це сприймає, наскільки це впливає на тяжкість розладу або взагалі на появу розладу? Якщо брати саме ПТСР, це хвороба вижившого. Це дуже сильних людей, які не зламалися, не покінчили самогубством, нічого з собою не зробили. Це люди, які трималися до останнього. Просто у кожного є приділ.
Що в стрибках, що в їжі, що в ментальному здоров'ї. От коли це все накопичується до рівня, що людина не може вийти з психотравмуючої ситуації, в неї живе постійно, 24/7. Вона починає втрачати здоров'я. Я не кажу, що вона сходить з розуму, ні в якому разі. Це люди сильні, дуже сильні, вони вижили, вони змогли, але просто їх сили закінчилися на даний час. І вони потребують просто допомоги. Це не зламана людина, ні в якому разі. Це людина, у якої є певні проблеми на даний час. І якщо дуже якісно допомогти, дуже терміново, то з цього стану можна вийти на 100% без наслідків. Тому ж ми дуже сильно забуваємо, що одна справа, що людина дійсно перебуває в зоні бойових дій. Неважливо, це людина зі зброєю чи, як то кажуть, мирняк. У нас є дуже-дуже багато людей емоційно обдарованих, скажімо так, які просто уявляють себе на місці того самого бійця або людини, яка там рятується від чого, і заробляє такий самий ПТСР, немов людина, яка побувала під кабами. Таких пацієнтів в мене достатньо. Людина жодного разу не виділа жодного шахеда, не відчувала жодного там вибуху вблизі. Але вона страждає на ПТСР. Вона постійно знаходиться в ситуації, коли вона сама собі вигадала, що зараз в ній буде смерть. І вона в це ввімкнулася, і вона в цьому живе. Тому сказати, що це виключно у військових, або виключно у людей, які знаходяться в зоні бойових дій, не можна. Це можливо у людини, яка собі спокійно живе в Ужгороді, але уявила себе дуже якісно, як її бомблять, і все. І вона в цьому може жити дуже тривалий термін. У неї такий самий ПТСР. Що потрібно знати про ранні і пізні прояви психічних розладів? Знов-таки, от з наших оцих 2% тих, хто звертається, на жаль, все, що ми бачимо, лікарі, це вже коли людині вже все. Вона вже обирає, краще піти електричку чи до лікаря-психіатра. Останнє, ладно, ще до цього клоуна схожу, поспілкуюсь. Тому перші признаки, на жаль, все ж таки людям прийдеться самим до себе подивитися самому на себе з увагою і оцінити, наскільки я змінився. Наскільки моє життя зараз відрізняється від того життя, яке було там 4 роки тому, або там 10 років тому, або 15 років тому. Наскільки я перестав радіти. Це вже відноситься більш до депресивного розладу, але вони завжди йдуть дуже-дуже поруч. Депресивні розлади – дуже-дуже складне пояснення, що це таке. Я пояснюю 2 словами. Це зниження радості. Коли щось дуже яскраве, дуже цікаве відбувається з людиною, а реакція хай, або ще й це. А радості такої, вау, це ж класно, це ж дуже добре, я хочу це. Найстрашніше, що людина, яка знаходиться в цьому депресивному розладі, тривожно-депресивному розладі, і навіть неможливо примріяти собі такий стан або таку подію, яка його розвеселить. Пане Олександре, я знаю дітей, які дуже відрізняють, принаймні знала, коли вони були маленькими, які дуже відрізнялися у сприйнятті життя. Одна була дівчинка, яка все хотіла пізнати, і вона бігла завжди попереду, от фізично, буквально. А інший хлопчинка її ж віку, який навпаки, він плентався позаду, він довго все розглядав, він завжди на все реагував без особливої радості. В неї завжди розплющені очі, а він завжди так спокійно, як ви кажете, без якоїсь навіть радості, якої хотілося б побачити в дитини. Це вже риса характеру, чи це вже прояви якихось розладів? З діточками дуже складно, тому що вони дійсно дуже змінюються з початком статевого дозрівання. І дуже активні діточки дуже часто після 12-13 років сідають на попу, і навпаки дуже замріяні, такі замислювані, яким чомусь там ставлять зразу сходу якийсь аутистичний розлад, вони піднімаються, починають розвиватися. Я вважаю, що ставити важкий психічний розлад можна виключно після років спостереження за людиною. Років.
Якщо ми говоримо про визначення термінології, в нас є ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, є ще ГСР, гострий стресовий розлад, депресію ми згадали, стрес як, в принципі, розлад. Які ще психічні розлади поширені у нас зараз? Тривожні розлади взагалі, генералізовані тривожні розлади. Да? Це те, про що я казав. Одна справа, коли тривога рятує життя, у нас сили з'являються відбитися від ворогів. А друге, коли небезпеки нема, а відчуття є. Оце генералізована тривога. Так само її так дуже багато. Ну і ще не потрібно пам'ятати, що будь-які залежності – це так само психічні розлади. Але я переконаний за 35 років, що будь-яка залежність, алко, нарко, ігро, сексу, порно. Зараз в Україні на перше місце вийшла порно, залежність. І у хлопчиків, і у дівчаток. Навіщо витрачати на свіданки, там, якщо вімкнув трошки контенту специфічного, 2-3 хвилини, зняв напругу і все. І не потрібно терпіти якусь іншу особистість. Тобто перегляд – це не проблема. Проблема, коли інша людина вже не потрібна взагалі. Ніяк, ні в якому вигляді. Ці види аддикції, залежності, вони практично на 90 з зайвим відсотків це прояви саме депресії. Тобто людина не відчуває радості і шукає штучний засіб якось розвеселитися. Там хтось нюхає, хтось палить, хтось колиться, ну і так далі. І виключно, коли налагоджуєш цю сферу, депресивну, тривожну, людина починає кидати сама. Не тому, що її налякали, ось я тобі дам таку пигулку, ти щось вип'єш спиртне і здохнеш. Таке не працює. Тобто воно працює на короткий термін, і найстрашніше, що вона не робить людину щасливою. Вона і так жила в стресі, вона шукала цієї розради, хоч штучної, некорисної, небезпечної для життя, здоров'я і відносин. Але воно хоч якось роз'їжджалося. Коли їй і це забороняють, вона просто стає зла. А коли займатися саме депресивним розладом, не самостійно, свідомо кидає оці всі неприємності і живе собі своє життя, а не життя своєї хвороби. Підсумовуючи цю частину нашої розмови, можу сказати, що люди по-різному реагують на травматичну подію. Що сильніше, то вищий ризик отримати розлад, але тривожність – це не завжди погано. Тривожність іноді допомагає згрупуватися, повирішувати багато питань. Звісно, якщо вона вже переростає у серйозніший стан, тут вже можна говорити про психічний розлад. Серед симптомів психічних розладів – це, зокрема, депресія, порушення сну, це лякливість, відчуття напруженості, провини, можливо, безнадійності. Словом, у людини дуже багато виникає тих станів, які їй не властиві були, коли вона вважала себе в нормальному житті. У тих, хто дуже сильно переживає, має тривожні думки, інші симптоми внаслідок травматичного досвіду, може діагностований бути посттравматичний стресовий розлад, ПТСР. Травматична подія не обов'язково може стати для людини травмою в психологічному сенсі. А травма не обов'язково спричинити ПТСР. Симптоми розладу можуть з'являтися в короткий або тривалий період після травмувальної події, але зазвичай це йдеться про кілька перших місяців, або перші дні, якщо це гострий розлад. Говорячи про те, як ці розлади психічні, ПТСР, зокрема, впливають на здоров'я, ви вже, пане Олександре, торкнулися. Ви згадали і підшлункову, ви згадали інші органи, які страждають. І тут потрібно проговорити, що відбувається в організмі людини, яка переживає взагалі стрес. При стресі, оці ж викиди адреналіну з глюкозою, задіяні всі наші оці рецептори, так звані, які відповідають за наш стан. Це серотонінові, норадреналінові, дофамінові. І чому дуже часто людина на нервовому почві починають страждати кишківник, шлунок, таке все інше. Тому що 90 зайвим оцих серотонінових рецепторів, які відповідають за наш гарний настрій, за відсутність депресії, вони знаходяться не в голові. В голові, в мозку там 2-3%, а інші в кишківнику виключно. І тому, коли людина дійсно дуже нервується, дуже часто цей синдром роздратованого кишківника, язви, гастрити, оце все.
Гастроентерологи, яких я знаю наочно, кажуть, гастроентерології як такової науки практично не існує. Це чисто психіатрія. Тільки людина заспокоїлась, тільки відчула себе нормально спокійно, вона дуже від язви шлунку, від там 12-персної, таке все інше. В неї налагоджується травлення повністю. Так само, як і сердечний ритм. Да? Дуже часто, коли людина нервується, серце починає заганятися 100, 120, 180 ударів на секунду, тому що це єдиний м'яз, який хоч якось відпрацьовує. Якщо ми сидимо, п'ємо водичку, да, або дихаємо якісно, як радять психологи. Наочно, як це зрозуміти? Коли на вас біжить саблезубе таке створіння, у якого ікла по 60 сантиметрів вдовж, а ви водичку п'єте і дихаєте, щоб м'яско було смачніше. Сенс. Чому ж я й кажу, що в ці долі секунди давати собі потрібно таке навантаження, щоб між лопатками потекло. Не просто кулачки пожимати, ні. Треба дати важке напруження, щоб спалити зайвий адреналін з глюкозкою. Тому сказати, що у нас страждає виключно такий орган, такий, страждає організм цілий. Тому і потрібно відноситись до себе як до цілісної істоти, яку потрібно вже рятувати від будь-якої проблеми в комплексі. Зараз ми всі живемо, хто в умовному, безпечних місць у нас немає, але тилу. Але водночас всі переживають атаки, які Російська Федерація проводить. Тобто шахеди, які дзищать, і в когось можуть викликати тремтіння чи смикання якесь. І в людини нібито розладу немає, але вона вже реагує на все. Десь машина грюкнула, десь якийсь звук, хтось грюкнув дверима, і людина починає здригатися. Це нормальні ознаки, чи тут теж треба щось робити для того, щоб цей стан якось применшити? Зараз це стосується всіх людей на планеті. Взагалі. І повертаюсь до такого постулату, це база. Заважає жити, потрібно терміново лікувати. Якщо ви там трошки смикнули, що там грюкнуло, не звернули увагу, займаєтесь своїми справами, у вас пульс нормальний, настрій нормальний, апетит нормальний. Що таке нормальний апетит? Нормальний апетит, нормальний сон – це достатній. Багато сну – погано. Замало сну – погано. Завеликий апетит – погано. Немає апетиту – погано. Це от 4 таких пункти, які підказують, що у людини не все гаразд. Потрібно втручатися, шукати проблему і вирішувати її. Тоді буде нормально. Пане Олександре, а чому одна людина від однієї тієї ж травматичної події може постраждати дуже сильно, мати дуже гострий перебіг, гостру реакцію і тяжкий перебіг хвороби чи розладу, а інша, навпаки, проходить досить стабільно і спокійно цей період? Це зовні, по-перше. По-друге, у нас і очі у всіх різного кольору. І печінки різні. Хтось може по 100 грам пити до 120 років, а хтось до 20 років вмирає від алкоголізму. Так само з оцією переносимістю. Да? Завжди людина, яка дуже якісно переживає важкі стреси, що з нею це назавжди. Завжди є якийсь приділ у кожної людини. Хтось дійсно може десятки років жити в стресі, да, на максимальному рівні адреналіну. Це адреналінозалежні люди, професійні бійці, які вміють воювати, люблять воювати і отримують від цього не то що задоволення, а сенс свого життя. Для них це нормально. А хтось дійсно може просто подумати про те, що зараз в мене прилетить шахет, і все, і впасти в тяжеліший посттравматичний стресовий розлад. Посттравматичний стресовий – це коли йдеться, що людина живе в стресовому стані біля 6 місяців. Далі він по класиці повинен в щось перейти, в розлад особистості, там, в депресивні розлади. Але насправді є в нас зараз і ПТСР затяжні, які можуть тривати рік, 2, 3. І знов-таки це ми бачимо тих, хто дійшов. Інші ж лікуються у кого? У невролога, там, хтось там шлунок той самий лікує, хтось там геморой лікує, не розуміючи, що це все прояви саме тривожного, депресивного розладу. Тобто окремо тривожного або депресивного, або і те одночасно.
Якщо ми говоримо про людей, які по-різному реагують на травмувальну подію, то хто в групі ризику і як зрозуміти, що я людина, яка гостро відреагую і це дійсно дасться мені в знаки, або навіть якщо я відреагую гостро, я все одно продовжу якісно жити? На першому місці це емоційно обдаровані люди, які все дуже близько приймають до серця, які турбуються з всього. Тривога – це поганий настрій, який направлений в майбутнє. Тоска – це поганий настрій, який в минуле. А ПТСР – це одночасно людина постійно живе в дуже важкому стані. Вона відчуває, що з нею це не перепиняється. Вона постійно живе на межі життя і смерті. І відчуття смерті, подих смерті, вона відчуває постійно. Це настільки виснажує. І знов-таки про ризики. Да, найскладніші випадки ПТСРів у дуже сильних людей. Це не ті, хто зламалися, це ті, хто вижили. Угу. Вони пережили цей досвід там хтось раз, хтось сотні разів, але в якусь мить зламалися. Перевантаження було настільки сильне, от я ж кажу, це як та сама сигналізація, вона працює і не зупиняється. Не з кнопочки, да, не з пульта, ні з чого. Вона запустилася і не припиняє свою роботу. Організм постійно готовий битися. Це не зламана людина, це людина, яка не може зупинити свою систему безпеки. А що відбувається, якщо, наприклад, травмувальна подія не одна, це не разовий якийсь випадок, щось сталося і в людини травма, яка призводить до розладу. А якщо це постійний стрес, накладання якихось подій? От умовно змоделюю ситуацію. Людина живе в зоні бойових дій, вона переживає обстріли, вона переживає ведення бойових дій і наважується евакуюватися. Вона переїздить в нове місце, і тут в її дім прилітає ракета. У мене багато пацієнтів, які рятували ще з Луганську в 2014 році, приїхали до Києва, виїхали з Києва, коли початок був, до Франківська, і там щось десь прилетіло. Ну, це гвалт, це вбиває просто надію на майбутнє, це дуже важко пережити. Навіть людина, яка не захворіла саме на ПТСР, вона живе в розпачі, вона розуміє, що місць, де можна врятуватись, не існує. От, десь захистити своє життя, життя своїх діточок, близьких, а нема. І оце відчуття безнадії, що ніхто тобі не допоможе, і варіантів врятуватися немає. Це катастрофа. Це дуже важкий стрес, і хтось це переживе без втручання лікарів, психологів, а комусь потрібно все ж таки лікування. Тобто потрібно цю оцінку, наскільки мені заважає жити. Якщо да, я стресанув, я відчув, що було неприємно, виспався і все далі йде як було. Це одна справа. А коли я не можу цього позбутися, я постійно живу в тому відчутті, що мені зараз буде смерть, не просто якийсь щось небезпечне, смерть і мені, і моїм близьким. Це стан, коли дійсно потрібна допомога фахівця. Якщо ви кажете, немає надії, і це може призвести до найгіршого стану, як людині в такій ситуації знайти гачок, за який зачепитися? Що це може бути? Ну, по-перше, радіти, що все ж таки поки що живий. Найголовніше відчути постать близьких людей поруч, які підтримують, які просто можуть обняти, сказати, ми разом, ми поруч. Це інколи рятує краще, ніж ліки, краще, ніж там робота з психологом. Потрібно розуміти, що ти не один на один з своєю проблемою. Що рядишком поруч з тобою є люди, які тебе розуміють, які не вважають, що з тобою проблема, які так само відчувають близькі якісь відчуття. І все гаразд. Тримаючись поруч, це дуже допомагає. Але, на жаль, у нас, та й не тільки у нас, порушені правила спілкування. Чоловіки не вміють спілкуватися з жінками. Я не кажу про пари. Про мама, син, там, тато, донька, там, бабушка, онучки. Поруч є люди, які твої близькі. І навіть ви відокремите якісь півгодинки, хоча б раз на тиждень, просто поспілкуватися, розповісти, хто я,
що зі мною, і послухати так само близьких. Я за оці чаєпіття, 2 руками я це пропоную людям, які ж мешкають не одні, неважливо там яка ступінь людства. Якщо ви поруч з іншими людьми, поспілкуйтеся, це вирішить на 50% психологічні проблеми. Тому що дуже часто люди, в яких навіть величезні сім'ї, вони відчувають себе наодині. Самотність. Оце те, що підсилює будь-який психічний розлад в рази. Отже, можемо зробити висновок, що, по-перше, люди дуже різні і, відповідно, по-різному реагують на різні травмувальні події. По-друге, обов'язково, якщо ви відчуваєте, що не все гаразд з вашою якістю життя, то варто звернутися по допомогу, принаймні про консультацію, зрозуміти, що з вами відбувається, для того, щоб бачити і гачки, які допоможуть чіплятися, якщо раптом у вас зникає надія, раптом зникає взагалі уявлення про те, що буде завтра. Близькі люди – це ті люди, яким треба приділяти увагу, з якими варто проводити час. Хай не багато, але це дуже помічно, якщо ми говоримо про відновлення душевного стану. Щодо групи ризику, зрозуміло, це військові, це цивільні в зоні бойових дій і не лише, це полонені, це жертви різного насильства, багато інших, хто переживає взагалі події, що мають ось цей травматичний слід. Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка.Інфо. Як із цим жити?» про складні ситуації через призму практичних рішень. Сьогодні ми говоримо про ПТСР та інші психічні розлади в умовах війни. Пане Олександре, тепер ми говоримо детальніше, розлогіше про те, як ми долаємо або наслідки, або на першопочатках безпосередньо вдаємося чи до лікування, чи до консультацій. І тут, мабуть, почати слід з того, що коли людина розуміє, з нею щось не так, або поруч людина розуміє, що з близькою щось не так, то чи можна ось за зовнішніми ознаками зрозуміти, що варто вже йти по професійну допомогу? По-перше, дуже важко з погляду сказати, що у людини якийсь є розлад. Людина може просто поплакати, їй стане набагато краще. Це не привід для того, щоб йти саме до лікарів. А може людина взагалі відчувати себе зовні нормально, посміхатися, навіть шуткувати інколи. А насправді вона думає про те, що життя не має сенсу і вона хоче вмерти, дійсно вмерти. Це дуже важко помітити. Чому ж я дуже прошу всіх, хто нас чує, час від часу проходьте звичайні тести онлайн. Тому що інколи люди приходять до мене, мене прислала моя дівчина, я здорова людина, а потім виясняється, що останні 8 років він живе в важчайшому депресивному розладі з генералізованою тривогою, і там потрібно було ще 8, а то й 9 років починати лікування. І чим швидше звернутися до лікаря, тим ефективніше, краще і коротше лікування. Тобто інколи, коли людина в дуже важкому стані, кожен день просрочений може продовжити медикаментозне лікування на місяць. Тягнути не потрібно, як з будь-якою хворобою. Чим раніше зубки лікувати, тим більше їх залишиться своїх. Да? Так само грижу потрібно лікувати, коли вона маленька, але не коли випала до коліна. З будь-якою хворобою, чим швидше починаєш працювати, тим ефективніше і коротше лікування. Чи означає це, що потрібно завжди перевіряти себе, навіть якщо немає ознак, симптомів, навіть якщо здається, що живеш нормальним, якісним життям, але про всяк випадок, профілактично? Сучасна людина, яка не ходить хоча б раз на рік, не робить профілактичний огляд у лікаря, це дуже легковажна людина. Вона не слідкує за своїм здоров'ям, а потім а що ж сталося? Якщо цим займатися раніше, дуже якісно, то багато людей не хворіли би на важкі хвороби взагалі, не тільки ментальні. Але одна справа піти перевірити серце, ще якийсь орган, і інша – ось це упереджене ставлення до психіатрів. Зокрема, що пов'язано з психічними розладами, людина вважає, я щось здорова, я ж іду, навіть перевіряю своє здоров'я, зі мною все гаразд. А психіатра оминає. Витратьте 3 хвилинки, онлайн пройдіть тестування. Онлайн. Анонімно. Це ж ви ніде не фіксуєте свої дані. 2-3 хвилини на це йде.
Цього достатньо, щоб зрозуміти початковий стан, але Вектор. далі Вектор. так, а далі потрібно визначати, з кого починати, до кого звертатися. Ми сьогодні вже кілька назв професій лікарів різних чули, але давайте тепер спробуємо це все узагальнити. Якщо ви відчуваєте, що з організмом більш-менш сердечко стукає, да, кишківник працює, там тиск нормальний, звичайний, нічого не ломають, але за цими тестами у вас перебільшення середнього рівня, це виключно до психіатра. До середнього рівня можна знайти гарного психолога, який працює на результат, а не на кількість відвідувань. А от коли вже є більш-менш виражені, це стосується і тривоги, і депресії. Тому що при депресивному розладі, коли зникає радість, в префронтальній корі головного мозку з'являються зони неінфекційного запалення. Неінфекційне запалення, припустимо, синиць. Там інфекції нема, але воно болить і воно припухло. А коли такі припухлості в префронтальній корі мозку, людина просто забуває, як радіти. Їм нема чим. Це як дальтоніку пояснювати, чим зелений від червоного відрізняється. Так само людина не розуміє, а з чого тут сміятись? А щось в цьому може сподобатись так, щоб я зрадів. Зараз люди, мені На жаль. здається, почали частіше принаймні до психологів звертатися, якщо особисті психологів, проблеми. так. Але от коли ми говоримо про психічні розлади, про серйозні ПТСР той самий, як сьогодні відбувається лікування? Це якісь психотерапевтичні сеанси, це медикаментозне лікування? Що відбувається? До психіатра люди, яким допоможе психотерапевтичне лікування, практично не звертаються. Приходять же коли край, я ж кажу, або з 12-го поверха, або до психіатра. І тут вже розмовляти про те, що там подихай, візьми себе в руки, я таким не займаюся. Навпаки, я кажу, що не потрібно вже брати в руки, вже що можна було брати, воно закінчилось. Зараз вже потрібне лікування. Отут, частенько я призначаю саме медикаментозне лікування, але дивлячись на мою сиву бороду, я дуже сучасний лікар. Я стараюсь лікувати найсучаснішими заходами, які не обмежують соціалізацію. Тобто людина може керувати авто, займатися спортом, сексом. У мене хлопці в окопах приймають деякі ліки, які можна приймати, які не заважають їм виживати. Вони повертаються в відпустку, заходять до мене і сказали: лікаря, що так можна було? Я розумію, що на мене все летить, все там, мене стріляє, але я знаходжусь в ідеальному стані, я все розумію, я все бачу, в мене вистачає швидкості зреагувати на будь-яку небезпеку, і причому я відчуваю себе нормальною, здоровою людиною. Більш того, сучасні ліки дозволяють дівчаткам виношувати вагітність, не припиняючи лікування. І діточок я цих бачу, у мене більше 30 дівчаток приймали ліки сучасні, всі 9 місяців вагітності. Коли мамочка ходить в нормальному стані, вона не травить дитину свою цими кортизолами, адреналінами. А якщо потім стало складно і людині здається, що вона вже залежна від тих пігулок? От за таких думок люди не ходять до психіатрів. Насправді, в сучасних антидепресантах, в деяких написано, немає синдрому відміни. Тобто, чому це важливо в інструкціях в ліках? Тому що це медична документація. Якщо там буде брехня, за це ж можна... Судові позови і багатомільйонні втрати для компаній. Втрати можна з ринку вилітати, а це катастрофа. Це десятки тисяч людей на вулицю. Тому інструкції складають не один юрист, а це відділ юридичний, який на підставі клінічних досліджень по буковкам складає оцю всю інформацію. Складно говорити про те, як контролювати всім нам тривожність в умовах війни, але разом із тим спробуємо 3-5 порад таких загальних для всіх людей, як контролювати тривожність. Перше, найголовніше, наполягаю. В момент, коли ви відчуваєте, що у вас пульс трошки починає підскочувати, наступної долі секунди або кардіо, або статіка. Кардіо ідеально – це сходи. Степери будь-які, орбітрек, велотренажер, грибний тренажер, не від слова гриби, а від слова гристи. Або просто поприсідати, повиджиматись від поліку, відамселити подушку, покрутити обруча, що завгодно в момент до втоми, поки між лопатками не потече, а з носа не буде капати пот.
спалити оце всі наші гормони, і той кортизол, і той адреналін, і глюкозу в м'язах, а не в тих органах, які страждають з того, що вони це повинні утилізувати. Пригадаємо, що ми просто савці. Ми рятували своє життя виключно фізичним навантаженням таким сильним, щоб врятуватися. І зараз попий водички, подихай, не працює. Це перше, найголовніше, фізичне навантаження до втоми. Хто цим користується, вирішує там на 60-70% всі свої проблеми. Ці всі варіанти, помедитуй, це все працює. Але коли воно працює, якщо людина раз спробувала, і крім розчарування або збентеження, або ненависті до тої людини, яка це порадила, нічого не викликає, не тягніть. Йдіть до лікаря, який допоможе вам розібратись з такими проблемами. Отже, по-перше, важливо пам'ятати, що ПТСР чи будь-які інші психічні розлади лікуються. По-друге, обов'язково звертайтеся по допомогу чи навіть по консультацію, пройдіть тести для того, щоб розуміти, який стан у вас зараз. Можливо, вже будуть тривожні дзвіночки, якісь ознаки того, що варто проконсультуватися, дізнатися, що з вами відбувається. Психотерапевт, психіатр, психолог, зрештою, на першопочатках. Щоб уникнути тривожності, звісно, менше тригерної інформації, яка викликає якісь негативні емоції. І ще одне правило, якщо раптом ви відчуваєте тривожність, можна вдатися до дуже простого способу – це фізичне навантаження до втоми. Тобто, поки ви не відчуєте полегшення, поки не виб'єте все це, не спалите зайве негативне у м'язах, доти не зупиняйтеся і відчуйте себе добре. Ну і тепер варто поговорити про тих людей, які живуть з людьми з психічними розладами, з ПТСР, бо насправді це теж може бути проблемою, коли людина не готова, вона не знає, як... От людина повертається з полону, наприклад, військовополонений. І в сім'ї не розуміють, як поводитися, бо людина дуже змінилася. В неї поведінка змінилася. Вона може десь частково бути агресивною або не частково. Вона може навпаки замкнутися повністю в собі і не спілкуватися, як раніше, не фонтанувати словами. Тут дуже важливий момент, як рідні, близькі мають налаштовуватися, розуміючи, що зараз їм доведеться жити з людиною, в якої розлад, і як побут облаштувати, як загалом це сприйняти. Однозначної поради не існує. Потрібно все ж таки повернутися до того, про що я вже казав, про спілкування, достукатися. На це може піти і місяць, і 2, і 3. Тому що людина частіше за все після важких поранень психологічних, вона не виходить з цього. І в мене був хлопець, який від кожного горюкоту на вулиці, не прокидаючись, він свою улюблену жінку просто спихував з кроваті руками, ногами на одну сторону, сам залягав з іншої, шукав зброю для оборони. Вона 4 місяці витримала, далі, на жаль, ні. Втекла від нього. Тобто потрібно розумітися, що людина може робити таке, та якщо дійсно людина починає не бити, а рятувати вас, він же рятує, він просто звик до того, що постійно знаходився в небезпечній ситуації, і кожна доля секунди трошки запізнитися – це життя. Значить, поживіть трошки, може, в іншій кімнаті або на іншому ліжечку. Це те, що стосується таких раптових прокидань. По-друге, найголовніше, все ж таки пробувати почати спілкування. Почніть з того, що людині колись, можливо, було цікаво. Може, там про рибалку, може, про літачок якийсь там саморобний, що він робив. Спробувати. Якщо там стіна, це потрібен фахівець. Тобто ви не зможете достукатись. Якщо змогли хоч якусь тему підняти, неважливо яку, де є хоч маленька зацікавленість. Далі просто потрібно розвивати, додавати інші теми, щось може смішненьке, може цікавеньке, може, якщо ж там телефончик, разом подивитися, щось прокоментувати, щоб було спілкування. Люди забувають просто як розмовляти один з одним. Просто зраночку спитати близьку людину, що тобі зробити доброго? Просто спитайте.
І коли це входить в звичку, ви не розумієте, наскільки це і рятує відносини, і рятує людей після ПТСР, і рятує взагалі спілкування, наскільки цікаво жити. Якщо ми говоримо про побут, як він змінюється? Спілкування – це одне, це більше для внутрішнього, а от зовні як поводитися, навантажувати чи навпаки обмежувати і відмежовувати від усього побутового? Ні, втягувати в постійний побут поволі. Зразу навантажувати і мусор викинь, в магазин сходи. Це буде протест, або мовчазний, або агресивний протест. А от потрошку. А ось допоможи мені. Поволі, дуже поволі, але не кидати, що ось до тебе нічого немає, от сиди собі і сиди. Ні, втягувати, по-перше, найголовніше в спілкування, а по-друге, все ж таки в життя. Хоча б пішли там, горобців погодуємо, да? Щось, що завгодно. Просто втягувати в суспільство. Це дуже важко, це не за день не робиться, це місяці йдуть. Увага і поступовість. Як уникати тригерів, які можуть до повторення призвести до посилення травматизації? Без тригерів не може бути. Вмикається хоч пароварка, да, праска, що завгодно. Та відтуди йде інформація. Постійно. У нас настільки міцний кокон зайвої інформації. У нас людина, яка живе в мегаполісі, яка має будь-який девайс, хоч радіо, вона за перші 15-20 хвилин ранку вона отримує більше інформації, ніж селянин 100 років тому за все життя. Наш мозок на це не розрахований. І тому сучасні антидепресанти – це не ліки, які роблять з тебе якесь так полуживе, а це як вітаміни для мозку. Вони покращують, вони повертають мозок до заводських налаштувань. Мозок просто починає робити так, немов би не було важких стресів, немов би не було важкої депресії, немов би це все закінчилось. І мозок знов пригадує, як радіти, як спілкуватись. Чого не варто робити, якщо поруч близька рідна людина з ПТСР, з іншими психічними розладами? Щось робити насильно. Це буде або повне вимикання людини з оточуючого, да, вона замкнеться, або навпаки агресія. Є загроза або людині, бо вона може з собою щось зробити, або вам. Це страшний може бути наслідок. Ви згадали про те, що у вас був пацієнт, дружина якого не витримала і пішла від нього через 4 місяці. І тут варто поговорити про тих, хто дбає про людей з психічними розладами, як подбати про себе людям, які дбають про людей, рідних, близьких з ПТСР чи психічними розладами. Все те, що заважає вам жити радісно, весело, потрібно зрозуміти, чому. І з тим боротися. Тому якщо ви все життя своє віддаси на те, щоб врятувати близьку вам людину, це жертва. А як показує історія, жодного випадку, щоб хтось цінував саме жертву, не буває. Тобто потрібно жити своє життя, відчувати свої радості і допомогти поділитися своїми радостями з людиною, яка має проблеми. О, я сьогодні там собі платтяшко нове купила, ти подиви, яка краса. Потрошку, показувати, що я вмію радіти. Давай зі мною. Особистий приклад. По-іншому ні. Потрібно вмикати людину в сучасність, в те, що вижива людина, що вам так само хочеться радості, весілля. І вмикати людину в це, запрошувати, залучати. Отже, якщо ваша близька людина має ПТСР чи інші психічні розлади, тут потрібно вивчати і вчитися розпізнавати будь-які тригери, які можуть призвести до посилення, до тяжкості такого розладу. І за можливості обмежуйте ці тригери, бо на вас зараз завдання з одного боку допомогти цій людині, а з іншого пам'ятати, що це не має бути жертвою. Ви маєте залучати людину з психічним розладом у повноцінне життя, показувати, яке воно
це життя і вчити її сприймати його нормально. І так разом можна подолати будь-який розлад. Подбайте про базові потреби рідної людини, якщо в неї розлади, якщо їй потрібна ця допомога. Разом із тим потроху навантажуйте якимись побутовими, скажімо, завданнями. Тільки спільна праця, тільки спільні завдання допоможуть вам разом подолати цей складний період. Не знецінюйте, не будьте надто вимогливими. Постарайтеся зрозуміти, що це стан, який потребує тривалого відновлення і лікування. Ну і головне, будьте терплячими. Досить часто люди з ПТСР чи іншими психічними розладами намагаються не розповідати про свої переживання. Вони хочуть забути те, що сталося, сподіваючись, що час вилікує. Людина намагається позбутися спогадів, але не може, бо спогади повертаються нічними жахіттями, вони не дають спокійно жити, вони, можливо, вводять людину в депресивний стан. Тому дуже важливо звернутися по допомогу до спеціаліста і пам'ятати, що ПТСР та інші психічні розлади успішно лікуються. Це був подкаст «Як із цим жити» від Довідка.Інфо. Дивіться наступні епізоди на нашому YouTube-каналі та слухайте в ефірі Українського радіо. Бережіть себе.